Рівненщина. Дубенська міська лікарня. Минулоріч допомогу тут отримали майже 25 тисяч людей. За підтримки посольства Німеччини та за кошти міської ради, громадська організація «Еко-клуб» встановила на даху лікарні сонячну електростанцію. Вона генеруватиме енергію та підвищить безпеку живлення лікарні. Відбувся реальний проект встановлення сонячних батарей, які в перспективі дадуть для міста гарні початки щодо заощадливості і щодо економії бюджетних коштів. Це дуже важливо сьогодні, коли йде війна, коли гроші треба направляти на інші соціальні потреби. За рік сонячна електростанція дозволить заощадити більше 150 тисяч гривень за тарифом 2023 року. Гроші можна буде використати на модернізацію лікарні та розширення діючої сонячної електростанції.